Всім привіт! В даному відео покажу, як користуватись балончиком від Dasme Junik. Тут все дуже просто. Хто не знає, зараз покажу. Дивіться, ви його просто розпаковуєте. Оця от штука знімається, ви ось натискаєте на ось цю штучку, трошки пальцем прижимаєте і воно знімається. Це кришка. Знайшов інтернет інструкцію. Користуватися слідуючим чином. Берете оцю от штуковану, піднімаєте вверх. Так от підняли. До щелчка. От, воно клацнуло. І все, можете вдихати. Бачите, ви вдихнули, воно клацнуло. І після цього ви обратно ставите в це положення. Ви заряд отримали. І тепер обов'язково, після того, як ви зробили вдих, потрібно прополоскати горло. Тому що якщо ви не прополощите, то у вас будуть проблеми, бо балончик саме для горла він шкідливий. Нащо взагалі полоскати горло? Дивіться, якщо ви користуєтесь ось таким от балончиком астматичним, або будь-яким іншим, все одно, в принципі, у вас, коли ви вдихаєте, то буквально десь одна третя попадає, ну це в кращому випадку, попадає до вас в легені. А дві треті вони осідають на язику, там в роті, і саме головне це на ваших голосових зв'язках. І якщо ви не будете полоскати після кожного цього от сеансу вдоха, то у вас буквально там пройде 10-15 днів, ви відчуєте, що у вас міняється голос, вам постійно захочеться відхаркуватись, кашляти і тому подібне, для того, щоб ваш голос почав якось відновлюватись. Воно, звісно, якщо ви будете довготривало використовувати балончик, там нехай 2-3 місяці, то у вас також буде сідати голос, і незалежно від того, полощите ви чи ні, але ж якщо полоскати, то це, так сказати, відбудеться не так швидко, якби воно відбулося, якби ви не полоскали горло. Тому я дуже рекомендую. Також дивіться, звертайте увагу на те, що у вас тут срок придатності вашого балончика відповідає дійсності, так що ви користуєтесь саме тоді, коли він ще готовий до використання. От в мене до 07.2023, тобто ще місяць він в мене придатний. До речі, по дозуванню. Ви можете подивитися, що тут 200 доз, і ви можете використовувати його як зранку ввечері, так в принципі і один раз на день, в залежності від того, яка у вас астма. Тобто якщо сильна, то звісно краще два рази. Якщо у вас просто там якась профілактична ситуація, в якій вам просто треба подихати їм, то краще один раз використовувати, да і цього вам буде достатньо. Тепер дивіться, у вас ось тут є оця от штучка, ви її коли натискаєте, то у вас оцей от язичок, він, бачите, він рухається. От на що це взагалі робити? Це якщо ви хочете вдихнути дуже добре, так, або якщо, наприклад, у вас дихання погане, то ви можете, коли вдихаєте, просто цю штучку в процесі дихання, перед тим, як робити вдих на себе, і різко вдихаєте. Тобто ви таким чином просто більше вдихнете порошку до себе в дихальні шляхи. От. Ну, в кого дихання добре, то це не обов'язково використовувати. Ви коли будете робити вдих, то ви самі побачите, що у вас відбудеться такий от як щолк, і язичок, він підніметься. От, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.